Жителі Стріхівців, які тримають корів, зібралися серед місті села та розповідають, почули, що ціну на молоко заготівельники хочуть знизити до 4 гривень. Таке відчуття, що той, хто нам таку ціну диктує, або корови бачив тільки в картинці, а так що буханка хліба коштує 3-4 літри молока. Може, нас дослухається і побачить наші междовладці. Може, вони схаменяться на цих цін. Постачальники сировини двом молокопереробним заводам вимагають ціну на молоко не меншу 6 гривень, додає Станіслав. Молода жінка, мати двох дітей Ольга, розповідає, родина живе за рахунок продажу молока, бо іншої роботи в селі немає. Як я зараз в декреті, ніхто не працює, ні чоловік, ні я, двоє дітей. Мені треба здавати молоко. Місцевий житель Віктор каже, у свої 70 тримає дві корови. 1700 гривень пенсії, як заробив за 45 років, не вистачає ні на що. 20 кіло жому стоїть 120 гривень. Хліб дорогий. Макарони подорожали. Зуби на полку положити місце з худобою. Ціна 4 гривні за літр молока, додає чоловік, його не влаштовує. І скоро наші внуки будуть дивитися тільки на пам'ятник від корови. А хто буде тримати? Останні сили жили витягуєш, а толку нема ніякого. Рева корова Зоряна, жительки Стріхівців Ярмолинецького району Євгенії Коржинської, прокидається о 4-й ранку. За добу, розповідає жінка, з'їдає 40 кілограмів сіна, плюс макуху, дерть і жом. Через посуху на пасовище корів не виводять, там немає трави. 62-річна жінка тримала дві корови, днями одну продала, бо доглядати худобу важко і невигідно. Жителька села Надія каже, тримала 4 корови та здавала в місяць 700-800 літрів молока. Тепер має дві корови. 4-15 подіймо кожного дня, нас ніхто не підмінює. Треба наподоїти, напувати, почистити і гної. Ціна 4,5 чи 5 гривень за літр молока жінку не влаштовує. Та вибору, каже, немає. Найближчий ринок за 18 кілометрів. Ні транспорта, нічого, я точно туди його не повезу. 300 літрів молока ти здав за місяць, 1500 отримав, то 1200 ти вложив у корма. У селах Солобковецької ОТГ молочне стадо в приватних господарствах зменшується, каже голова Сергій Когут. Поголів'я худоби зменшилося за останні 2 роки, десь майже в 2 рази. Селяни вимагають не зменшувати ціну на молоко, а підвищити бодай до 6 гривень. Житель села Олександр каже, мало хто вірить, що їх почують. Люди не вірять вже ні в державну політику, ні в заводські ці з власниками цих заводів, ні з ким ніяк не домовляться, тому що на нашу думку ніхто не зважає. Обом молокопереробним підприємствам, які зготовляють цьому селі сировину, ми надіслали інформаційні запити, щоб ті пояснили ситуацію щодо закупівельних цін. Представник Дерожнянського молокозаводу Володимир Колодій каже, купляли молоко за 5 гривень за літр, тепер знижують ціну з двох причин. Перша – карантин. Оптові бази закриті, садочки, школи закриті, реалізація, продукція зменшилася. Розумієте, якщо немає реалізації, ми не можемо брати більше молока і по більшій ціні. Друга причина – сезонність, каже Володимир Колодій. На це сезону і це временно ринок перенасищений молочною сировиною. Відповіді на наш письмовий запит приватному акціонерному товариству «Хмельницька масосирбаза» Суспільне не отримало. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.